Три людини, в тому числі дипломат Республіки Туреччина, стали жертвами нападу в столиці іракського Курдистану – Ербілі. Анкара вже прокоментувала теракт. Офіційний представник президента Туреччини Ібрагім Калин заявив, що Туреччина дасть гідну відповідь тим, хто стоїть за цим нападом. Нагадаю, що в результаті атаки загинув співробітник Генерального консульства Туреччини. Раніше телеканал Sky News Arabia повідомив про загибель трьох турецьких дипломатів, в тому числі заступника Генерального консула. За даними телеканалу, двоє озброєних людей відкрили вогонь по дипломатах в одному з ресторанів столиці іракського Курдистану. Наразі терористів розшукують. Зважу, це перший подібний інцидент нападу на дипломатів в Ербілі.